Ангеліна займається народними танцями лише рік. За цей час дівчинка вивчила чимало українських традицій та знайшла друзів у ансамблі «Веснянка». Я займаюся народними танцями, мені тут дуже подобається. Я займаюся в колективі «Веснянка» один рік. Це моя друга сім'я, тут я знайшла багато друзів. Зі святом «Веснянка». Таких, як Ангеліна, у колективі чимало, і усі як один у захваті від свого позашкільного захоплення. Ми танцюємо всякі танці, зайчики, гордовита, весна. Мені подобається. Мені тут дуже подобається. Тут я знайшла дуже приємних людей, друзів, і вчителів. Тут я навчилася дуже багато танцювати гарних танців. Усе починалося з невеличкого ансамблю, котрий за 15 років виріс у повноцінний зразковий художній колектив України. За цей час він зріс не лише чисельно, але й суттєво розвинув свій творчий потенціал. Коли ми починали тільки 15 років тому, у нас було всього 20 чоловік, 20 дівчаток і хлопчиків. Звичайно, змінився. Він виріс, по-перше, по-друге, він зміцнів, змужнів, творчо виріс. Виріс в усьому ми виросли, і це приємно. Дарина Денисенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.